Новим летовищем поповнились повітряні ворота Китаю. У Пекіні відкрили один з найбільших міжнародних аеропортів – Дасін. Новий аеропорт розташований на півдні Пекіна та допоможе полегшити тиск на існуючий Capital. Будували Дасін 5 років, його вартість складає 17 мільярдів доларів. Площа нових повітряних воріт Китаю – 700 тисяч квадратних метрів. Наразі там діють 4 злітні смуги, всього ж їх буде 8. За прогнозами, до 2025 року пропускна здатність – Дасіна становитиме 72 мільйони пасажирів на рік.